забезпечували Європу контрабандними цигарками. СБУ накрила підпільну тютюнову плантацію у Херсонській області. Там вирощували і сушили тютюн, з якого на Одещині та Дніпропетровщині виготовляли сигарети, маскуючи їх під відомі бренди. Готовий товар перевозили на Закарпаття, звідки вже розповсюджували по Європі. Під час обшуків виявили понад 1,5 мільйони пачок цигарок і майже 15 тонн готового до фасування тютюну.